МВФ і Світовий банк підтримали проект реформування пенсійної системи України, повідомляють у прес-службі Кабміну. Документ розробили в Міністерстві соціальної політики. Наступний крок – розгляд у парламенті. Згідно законопроекту, для людей віком у 60 років пенсію призначатимуть за наявністю страхового стажу 25 років. Кожні 12 місяців вимогу до його розміру будуть збільшувати на рік. 2028-го, аби отримати пенсію за віком, необхідно буде накопичити 35 років страхового стажу.